про ситуацію, що склалася за останні два роки у лісовому та мисливському господарстві Закарпаття, на останній сесії обласної ради доповів заступник очільника управління краю, адже начальника досі не призначено. Кадрове забезпечення на сьогодні – одна з проблем галузі. Василь Кий почав з фінансування, адже з 2019 року лісгосп не отримав від держави жодної копійки, хоча це одна з бюджетоутворюючих галузей. Так, за минулий рік сплатили податків на суму 422 мільйони гривень. Проте поступлення цього року зменшилося. Зменшення обсягів заготівлі деревини, як будуть облаштування, так і другу дорогу. Відповідно, зменшення організації в зв'язку із спадом попиту на як на внутрішньому, попиту на деревину, як на внутрішньому, так і на внутрішньому ринку, визначені буде зменшуватися. Ну, відповідно, зменшилися доходи від реалізації, зменшилися поступлення у бюджет. Як наслідок, заробітна плата працівників лісової галузі краю зменшилася на 1000 гривень. Так, середня зарплата у 2019 році була 10 650 гривень, уже у 2020-му – 9 550 гривень. Відповідно, звідки викладали на статистику самодиректорів, у нас не зафіксована заборгованість виплати. Зупинився Василь Кий окремо на одному з найбільш наболілих питань – вирубки лісів. Каже, науково визначено та обґрунтовано на Закарпатті щорічний приріст деревини – 2 мільйони 600 тисяч кубометрів деревини. Вирубують у середньому за рік 1 мільйон 300 мільйон 400, тобто практично половину того, що проростає. На один гектар проростає 4,5 кубометра, ми вирубуємо 1,6 кубометра. То є про 45% від того, що проростає. Для порівняння розставу, що ми цей процес становить до 80-70%. У 2015 році ми робили сусідів з грубів 3420. У 2019-му ми їх почали давати вкривати. І кошти сусідів з грубів 1322 гектари. За другу року 925 гектарів. З 2006 року деревину реалізують на аукціонах, а тепер діє експериментальний проєкт «Електронні торги». Це стало проблемою для державних підприємств лісової галузі краю, які просто не можуть конкурувати з приватними, тим більше з закордонними фірмами. Незрозумілою нам з точки зору раціональності і економії біржі, яка має якісь комерційних бенефіціарів, яка сьогодні, на жаль, в Закарпатській області практично згубила виробництва і виробників місцевих, які мають нашу локацію, які сьогодні не можуть на через ці аукціони, через завищення цін, не можуть придбати матеріали і продати їх за законтрактованими обсягами і в Угорщину, і в Словаччину, в Румунію. Я пропоную виконати наступне. Перше, в новому законі про реалізацію деревини необхідно чіткий порядок визначення стартової ціни далі. Передбачити забезпечення першочергово сировиною місцевих зможливостей. Передбачити фінансову відповідальність тих покупців, які купили на спеціальні договори на керівництві. Надати переважаюче право на участь у торгах тих суб'єктів підприємницької діяльності, які мають власне переробне виробництво. Депутати підняли питання незаконної діяльності підприємств лісової деревообробної галузі. Так, нещодавно в центрі міжнародного скандалу опинилося великобичківське товариство ВГСМ, яке нібито для шведської компанії IKEA виготовляло продукцію з деревини, незаконно виробленої в українських Карпатах. Про незаконність рубки не сказано ні слова. Це довільний переклад наших журналістів. Звідти сказано слово «нелегальний». Тобто англічани, відмітивши те, що в Україні недосконале законодавство, написали, що товариство ВГСМ, так само, як і всі інші лісгоспи, є в цій ситуації і жертва, і злочинець одночасно. Тобто вони більше призивали Верховну Раду приймати якісний закон. Любачківський лісгосп і ВГСМ діємо виключно в межах закону, тому що якщо ми не будемо мати цього контракту з ІКЕА, то 350 чоловік просто піде додому. Голова Закарпатської ОДА спільно з правоохоронними органами ініціював перевірку незаконних вирубок у краї, за фактом яких відкриті вже кримінальні провадження і функціонування нелегальних лісопилок. Коли ми робили запит на
управління лісового мисливського господарства нам відповіли щодо ліцензування, сертифікації і законного функціонування виключно тільки 8 лісопілок на території Закарпатської області. По тим даним оперативним, які вже прийшли від правоохоронців, бо вони працюють десь місяць від мого доручення. Крім того, ми запускали безпілотний літальний апарат, ми його зараз вже офіційно будемо запускати. А так ми нікому не казали, бо вони позакриваються. То ми десь нарахували вже 500. Є кримінальне провадження. Відсутність стратегії розвитку лісового господарства як України, так і області – це ще одна проблема, яка потребує вирішення. Гостро стоїть питання неузгодженості нормативно-правової бази. Окремі статті і навіть закони суперечать один одному. Також потребує вирішення з боку держави зменшення податкового навантаження на підприємства галузі, зокрема земельного податку, рентної плати, що постійно зростає.